Замість дірявого асфальту на дорозі – міцний камінь. Такою тут була дорога ще півстоліття тому. Такою вона стала знову і позаминулого року. Їхати такою дорогою – одне задоволення. На відміну від багатьох автошляхів Закарпаття, де асфальт зійшов разом зі снігом, Бруківка після зими залишилась цілою та неушкодженою. Жодних поточних ремонтів та латання ям. Відколи в селі підняли з-під асфальту стару Бруківку та переклали її наново, проблем з цими дорогами більше немає. Щоправда, її частина була пошкоджена, тож довелося докупляти і нову. Фактично 40 на 60 зохранилося, 60% ще було той, що було під асфальтом. Бруківка мої переставили, що можна було встановити, а остальну ми взяли через «Укравтодор». Спільно з «Автодором» більшу частину доріг в селі вдалося відновити саме таким способом. Щоправда, ще залишилось кілька ділянок, де Бруківка все ще спочиває під асфальтом. Навіть видно ту на дорозі, от ця з цієї сторони йде Бруківка, ту, що ми перебрали, підняли із-під асфальта, а оця Бруківка вже, яку ми привезли, 3 роки вона тут на дорозі, дорога ціла, нормальна, все працює, не треба ніякі ремонти проводити. Такий метод ремонту доріг планують застосувати і в Іршаві. Тут так само під асфальтом захована стара Бруківка, яка може ще послужити роки. Якщо у нас вийде зробити і можна буде відколювати пластами цей асфальтобетон, то безумовно задається питання, для чого робити ямковий ремонт, якщо там до 30% дорожнього полотна зруйновано, а під ним є Бруківка, ми попробуємо оцю Бруківку звільнити від нього і таким чином не проводити ямковий ремонт, а відповідно зробити, вифрезерувати переходи і залишити Бруківку як тимчасовий варіант, поки не буде готовий проект, і ми не зможемо викласти суцільно від бордюра до бордюра, викласти нову дорогу Бруківкою. Щоправда, долучитись до цих робіт повинні й дорожні служби, оскільки головна дорога міста на балансі облавтодору. Та без сумніву, каже міський голова, такий альтернативний метод ремонту доріг себе виправдає.